Щілина в огорожі. Ніщо так не ставить жінку у складне становище, як пропозиція розповісти про себе коротко. Та я спробую. Сьогодні мені стукнуло 40 років, і я зрозуміла, що тепер душа завжди житиме у стані апокаліпсису. Все більше думок про вічність. Глянула в паспорт. Про що документи? Про дату і місце народження? Перша приписка на вулиці Тополиній. Там уздовж алеї росли високі тополі. З них пуху було більше, ніж снігу взимку. Ми шуміли під ними і дратували тих, хто живе поруч. Будь-кого б подразнювало сусідство зі школою-інтернатом для дітей-сиріт. 200 злодюжок, які обривали сливи задля розваги і жбурляли ними у випране шмаття на линвах. Я дізналася про існування сиротинця ще до того, як потрапила туди. Мама приводила. Мабуть, мала передчуття. По дорозі до того місця ми купували смаколики, щоб ними пригостити сиріт. Кликали дітей, які гралися на подвір'ї, і крізь шпарини у паркані давали гостинці. Невдовзі і я туди потрапила, на те ж подвір'я, що під тополями. Мій світ різко звузився до щілини в огорожі, крізь яку шоколадки тепер давали і мені. У ліжку я щоночі ніби провалювалася і не розуміла, чи тоді був сон, чи я сплю зараз. Я часто думала про те, що життя як велосипедна шприга. Колесо крутиться, і ми то вгорі, то внизу.